Ну що ж, проведемо таку екскурсію вам по клініці. Думаю, почати з кабінету свого, для того, щоб розуміли, в принципі, наш шлях пацієнта. Спочатку ми опинюємось, звісно, на рецепції, але потім вітаємо до мене в кабінет на консультацію. Сиджу я тут за столом зазвичай, або зустрічаю десь там вас. В принципі, такий кабінет, коли пацієнти сюди заходять, дуже часто бачу такі здивовані лиця, і вони думають, що вони не туди потрапили, кажуть, що це фотостудія якась, чи що. Такий кабінет. Ми багато часу приділяємо саме фотографії пацієнта до, після, на етапі реабілітації, щоб оцінювати результат. І це нам допомагає в роботі, в корекціях і так далі. Тому от фотозона у нас така, от бачите, добра. Інколи погляди тут провожу, для цього у мене є кушетка, а потім тут у мене пацієнт сідає, і я його ретельно вислуховую, слухаю всі побажання, даю дзеркало і мені показують, що ж там в дзеркалі не подобається. Є музичка, завжди вона у нас жива, люблю вінільчик, так що хочете щось подарувати лікарю, платівки даріть. Слухаємо музичку, я дуже люблю на розмітці саме це робити. Пацієнта посадити, заспокоїтись, поспілкуватись з ним, послухати класну музику і поробити чудову розмітку. А потім ще подумати про цю розмітку, це дуже важливо. Далі можемо перейти у зону рецепції, все ж таки звідки воно все починається. О, тут ми були вже, коли було темно, а зараз посвітліше. А тут дівчата сидять. Дівчата завжди всіх тут зустрічають, за такими посмішками предлагають випити міцного або не міцного, да? От, у нас навіть можна зазирнути туди. Вон є такий холодильничок, і там, коли приходите на консультації і огляди, да, можна випити такого, позловживати трошки елітним алкоголем. Ось, і коли дівчата вас зустріли, ви тут сіли, ознайомились з якоюсь інформацією по операціям, і потім вас запрошують на консультацію або на оформлення, або ми йдемо на мийку голови, пацієнти часто приходять із-за того, що перші дні після операції не можуть помити голову, або просто плановий огляд у нас. Далі у нас клініка рухається в тому напрямку. Тут, бачите, є такі у нас знаки, які показують, що куди. Тут у нас кабінети таких перев'язок, які переходять в клініку з вулиці. Тут приймає наш судинний хірург. Нікого нема? Ага, є. Ладно, не будемо зазирати. Там звичайний кабінет. До речі, це картини відомого українського художника. Хто знає, можете написати ось його ініціали. Можете подивитись. Далі у нас ідуть перев'язочні. Вони виглядають, в принципі, отак. Якщо ви зробили підтяжку обличчя, груди, або абдомінопластику, або блефаропластику, ви потрапляєте в наш третій кабінет. В цьому кабінеті він невеличкий, але нам його достатньо, щоб показати вам всю необхідну допомогу, зняти шви. У нас тут є УЗД-апарат. Він дуже чудово нам допомагає в кожній перев'язці. Тобто, перші дні після операції у вас є ризики сіром, гематом, і ми робимо мінімізацію цих ризиків. Одразу вирішуємо це питання за допомогою УЗД-апарата. Наші пальці нам допомагають зрозуміти, чи є у вас сиром і гематома, і УЗД-апарата. І зачастую ми не можемо візуально побачити, не можемо відчути, що у вас всередині. А за допомогою УЗД ми бачимо, вирішуємо це питання, пунктуємо, дренуємо, і загоєння набагато краще стає. Також, коли вам встановлюють грудні імпланти, у нас це прямо золотий стандарт, та насправді після всіх операцій, після операційну зону перевірити на УЗД на 5-й день, потім в місяць, 3 місяці. Якщо у нас все ж таки виявлена полость, рідина, ми будемо займатися кожну перев'язку, кожен огляд, також робити вам УЗД, щоб визначити, що там більше немає рідини, що ми подужали цей недуг. У нас тут завжди така стерильна зона, після кожного пацієнта все тут витирається, обробляється спеціальними розчинами, он завжди на кожен персонал різні розміри перчаток, завжди тут докладаються стерильні набори, пінцетики, ножнички там і так далі. Тобто завжди все у нас готове для термінових, не дуже термінових перев'язок. І ми використовуємо найкращий шовний матеріал. Можете побачити, це найдорожчі бренди ниток. Можете побачити, що використовуємо також банально ці пластирі, вони найдорожчі. І, в принципі, багато клінік на цьому економить. У нас все найдорожче, бо ми хочемо все ж таки якість для пацієнтів. І ми завжди затарені по максимуму всім цим. Йдемо далі. От. Далі зайдемо, тут у нас кабінет консультативний, консультативно-процедурний. Тут інколи ми займаємось косметологією. І зараз у нас тут якраз процедура проходить. Добрий денечок. Як справи? Все добре. Я тут знімаю відосики всякі про клініку, думаю, от і до вас зайду.
Все чудово, да, набряки сходять. Так. От у нас тут була корекція після підтяжки обличчя, бо у нас погано загоїли шви. І зараз ми покращуємо реабілітацію, саме набряки, мікротоковою процедурою. Ми все це нашим пацієнтам радимо. LED-лампи, мікротоки, там, холодні компреси, все це робиться також у нас в клініці. І також все це ми введемо в супроводі ще ін'єкційних процедур, таких як плазмотерапію, полінуклеотиди, лазерні шліфовки включаємо в роботу при необхідності. Тобто все це використовуємо зараз. Далі підемо, побачимо, що там є. Боляче? Ні. Ні. Я пробував собі, мені так неприємно, прям було. Ну ви вже стійка до мікротоків, да? Так. Ну, Я вже трясусь. Добренько, відпочивайте. Далі у нас є інша перев'язочна. У нас взагалі 3 перев'язочні є, 2 перев'язочні – це для приходящих пацієнтів з вулиці, які приходять на огляди перев'язки післяопераційні. І є чиста перев'язочна, яка в стаціонарі знаходиться. Вона окремо стерильна для більш чистих перев'язок, саме тільки що прооперованих пацієнтів. Йдемо подивимось. От, саме тут оперблок. В оперблок ми зараз, до речі, підемо, коли я переодягнусь, підемо туди з анестезіологами, там знімемо для вас відео. В принципі, про наш наркоз, про введення наших пацієнтів в наркозі, як вони проходять, що ми для цього використовуємо, бо у нас найкращі наркози, які тільки можуть бути. І хочу також вам донести цю інформацію, що у нас анестезіологи офігенні. Так, тут у нас також такий процедурно-перев'язочний кабінет. Ну, дивіться. Тут також проходять ваші перев'язки, тут ви сідаєте або лягаєте на кушеточку, вам роблять тут СО2 лазерні шліфовочки, доглядають за шовчиками, також роблять УЗД, бачите, також є апарат, який допомагає нам покращити якість наших перев'язок і бути впевненими, що все у вас чудово. І навіть от Morpheus, BodyTite, це при необхідності також призначаємо пацієнтам, ми робимо, якщо є, наприклад, залишкові набряки, довготривалі після операції, Морфіусом ми можемо також трошечки скоротити кожний лоскут, трошечки підпалити підшкірно-жирову клітковину, якщо це дійсно необхідно. Але цей апарат багатьом не підходить, не треба всім його робити. От я його купив і нікому не продаю, тільки по необхідності робимо. Це, до речі, дружина моя малювала. Вдруг кому картина треба, звертайтесь. Не факт, що вона намалює, але звертайте. Можна це, як, знаєте, произведення іскусства показати вам туалет. Справжній камінь з річки Карпатської. Нам таких поробили, бачите, навіть мильниці такі по 5 кілограм. Десь. Таке доволі презентабельне місце. Тут багато людей, хто приїжджає, де фоткаються. На фоні тут скала, тут камінь. Тут можемо побачити, є у нас такий процедурний кабінет. Ми дуже частенько пацієнтам робимо ще пресотерапію. Це допомагає при набряках кінцівок після операцій. Тут пресотерапія всіх частин тіла і плюс вона ще й супроводжується мікротоками, міостимуляцією. І це допомагає максимально забрати рідину з кінцівок, з живота після абдомінопластик, ліпосакцій. Дуже крута штука. І ще потім в наркозі розкажу, у нас є пресотерапія саме під час операції. Також ви в наркозі лежите у нас в клініці, в штанах пресотерапія. І також вам такий вакуумний масаж робиться. Далі ми йдемо відділення стаціонару. В принципі, ми так намагалися зробити клініку, щоб вона була, знаєте як, не дуже схожа на клініку, щоб тут знаходилась як в якійсь, ну, не знаю, готелі якомусь, або як в гостях у когось, щоб вам тут затишно було. Давайте пройдемо далі, це ділянка стаціонару. Далі у нас коридор йде з палатами. Тут у нас 6 палат. Єдиний недолік – це те, що у нас в палатах немає санвузлів. Вони у нас окремо, тут душова, санвузли знаходяться. Але пацієнти на це не скаржаться. Ми завжди беремо у пацієнтів відгук, ми любимо слухати, що ж вас не влаштовує. В принципі, сильно ніхто не скаржиться на санвузли. Давайте подивимось також, як воно там все виглядає, щоб ви знали, куди їхати. У нас в усіх зонах клініки є ось такі кнопки. Якщо ми натискаємо її, то прибігає медсестра. Це треба, якщо вам стало погано в санвузлі, наприклад, вас десь знудило, втрачаєте свідомість, ви можете в будь-якому місці натиснути кнопку. Навіть сюди ми заходимо, дивіться. І тут у нас також є ці кнопки, які ми натискаємо, і переходить медична сестра. І, в принципі, ми по усім зонам, де є пацієнт, у кожного ліжка, в кожній перев'язочній, в кожному санвузлі у нас є такі кнопки на всякий випадок. Далі у нас є така зона, як душева і мийка голови. Ми ж спеціалізуємося в більшій мірі на підтяжках обличчя, тому я зробив такі мийки для того, щоб
пацієнтам нашим, наші співробітники могли допомагати з миттям голови. Тобто ви сідаєте, розслабляєтесь, тут зазвичай гарна музичка у нас грає, і медсестра вам допомагає помити голову, і це буде набагато якісніше, ніж ви самі собі зробите у перші дні після операції. Але чистота голови – це дуже важливо після операції, бо там якраз є ця брудна мікрофлора, яка нам не потрібна після операції. От ми її прибираємо. Пройдемо в палату. У нас, в принципі, є і двохмісні, і одномісні палати. Взагалом десь 10 койкомісць. Почнемо з таких двохмісних палат, бо тут вільно поки що. У нас такі комфортні ліжка, тобто на них можна любе положення тіла вам зробити, і пацієнти не хочуть виписуватись саме із-за ліжок, тому що тут дійсно зробили класне зручне положення, а дома ви так собі не зробите, бо функцій таких у вашого ліжка немає. Сюди вам приносять смачно поїсти, сюди вам приносять багато квітів, гарний настрій друзів, і ви тут відпочиваєте. Тут у нас більш таке сімейне, тут буває дружина, чоловік, там разом ночують. Якщо парами приїжджають на операції. Також телевізори в кожній палаті, у нас такі класні телеки, я також з цим заморочився, щоб ви могли подивитись Мегагол, там, Світ ТВ, навіть Sony PlayStation, нам палату можемо ставити також, вони у нас є. Для тих, хто любить пограти. І всі ці кінотеатри, які онлайн, вони всі у нас переплачені, так що завгодно можна дивитись. Це наша чиста перев'язочна. Ви не думаєте, що я там в вуличній одежді хожу? Ні. Все це все одно буде перед вихідними перебиратись. Тут ми робимо більш чисті перев'язки, сюди також УЗД-апарат закачується, і ми робимо тут вже більш такі перші дні після операції перев'язуємо. Це перша, друга доба, і потім ми зазвичай виписуємо пацієнтів. Такі місця також все стерильно, підготовлено, і можемо робити перев'язки. Тут у нас є, до речі, бігова дорожка, можете побачити. Вона у нас стоїть на той випадок, що всіх після підтяжок обличчя ми змушуємо ходити. Тому на наступний день після операції ми вас активізуємо, і ви повинні в цьому бандажі піти, стати на бігову дорожку і багато ходити, багато пити води. І це така дуже класна опція, бо ви такі прям марафони по клініці наматувати не будете. На жаль, вона не така поки що велика, але ми ростемо. І також ця дорожка дуже необхідна судинному хірургу. Піжовський Євген, який у нас працює, він ставить пацієнтів після своїх операцій також для тромбопрофілактики, для того, щоб покращити венозний відтік з ніг. І далі у нас також йде коридор, далі стаціонар, і тут вже йдуть одномісні палати. Можемо в якусь зайти. Приблизно ось одна із такі невеличкі палати, і якщо людина хоче повноцінно сама бути, тут так само все необхідне є, і телевізори, все. І в тиші та спокої відпочивайте тут. Це, знаєте, така підсобка нашого театру. Давайте зайдемо. Тут у нас медсестри відпочивають, ночують, це їх пост. У них є табло, там, де висвічується з кнопок виклик. І у них є часи на ручках. Коли ви натискаєте кнопку, десь санвузлічі у палаті, у них висвічується номер кнопки, вони розуміють, куди біжати. Тут вони готують перев'язочний матеріал там і так далі. І тут у нас всякі, бачите, їхні штуки. Є монітори пацієнтів, які вони встановлюють тим, кому необхідно контролювати тиск. Також у нас є така крута штука. Також як опція, яка не є в багатьох клініках, це аналізатор крові. Це та штука, яка допомагає нам зробити прямо у вашого ліжка за лічені секунди аналіз крові загальний. І це допомагає дуже швидко реагувати на втрату гемоглобіну, на кровотечу і так далі. І терміново діяти. Оця маленька штучка 10 тисяч євро коштує. Це планшетик такий. Це, до речі, картинки нам подарував хірург, один приїжджав подивитись операцію з Одеси. Це, типу, одеські краєвиди такі. Так що, дякую тобі, якщо дивишся. Можемо показати наше роздягання. Чи ні? Давай знімемо, а може і не виставимо, да? Тут доставочка якраз розхідних матеріалів. Ну як вона є, а що? Хай буде. Взагалі, ті, хто медики, ті розуміють, що в клініках завжди пригнічують медичний персонал тим, що йому нема навіть де переодягнутись. У нас хоча б є роздягальня. Ось, так що любимо і та поважаємо. Там є навіть душ для персоналу, там декілька санвузлів. І тут всі люблять просто тусити. Зараз їм дуже незручно буде. Давайте зайдемо. Це кухня. Коротше, щоб ви розуміли, вони джойстики від Соньки покидали, типу не грають.
От, а так що, в принципі, от тут ми в дартс граємо, тут у нас по палатам розписані пацієнти, тут у нас графік харчування пацієнтів знаходиться. Розлікаємося, як можемо. Бачите, там дартс, Сонька, Нінтендо, тут смаколики всякі нам приносять. От, так що тут відпочиваємо. Ну, а далі в операційну. Коротше, переодягнувся, тепер в операційну можна. Зараз анестезіолога туди запросимо, так що йдемо. Що хотів я вам розказати. Багато зараз же ж приїжджих із-за кордону, і вони бояться, ну, понятно, що вибухів, перельотів і так далі. Якщо ви подивитесь на цю сторону, у нас є такі от по всій клініці, такий перепад висоти сходи. Та вся частина клініки знаходиться у нас під землею. Тобто ми там якби вже в бетонних стінах, під землею, під жилою будівлею. І це дуже чудово, от якраз що пацієнтам нашим можна так не боятись всього цього, бо ми наполовину в сховищі вже знаходимося одразу. От якщо б ти зараз це сказала. Коротше, Віолетта каже, серіал «Бункер» у нас і на клініка. Да. Що, підемо в операційну, да, напевно? І так, заходимо тепер в операційну, треба трошечки переодягнутися чистеньке, і можна буде гуляти по оперблоку. Обов'язково ми одягаємо при вході маску. Обов'язково одягаємо шапочку. Зазвичай лікарю тут свої шапки є різних кольорів. Зараз ми таку одягнемо. У нас весь воздух виштовхується з операційної, щоб всі дрібні частинки пилу виходили з операційної і з потоком повітря. Якщо заходимо, тут ми потрапляємо в передопераційну. Є ось такі двері в операційні, такі шлюзи. Мойка, дуже важлива частина, бо тут хірург готує себе до операції, одягає там окуляри, фонарики, миє руки. У нас все це безконтактно, у нас мойки, які без дотиків працюють. Тут коліном вода нажимається, без дотику подається мило. І таким чином хірург собі зручно дивиться на себе, робить афірмації, каже, що я лучший, я зроблю цю операцію. 2 операційні. Це у нас такий клімат-контроль. От за цю штучку я віддав 70 тисяч євро. Це правильний клімат операційної. Тут максимально сухо, що інколи навіть і очі пересихають, але це для покращення стерильності. Саме по собі повітря тут доволі холодне. От, за рахунок цього, але хірургам тепло, тому що вони в одноразових стерильних костюмах, а іншій частині персоналу треба от трошечки одягатись. А пацієнт у нас ніколи не мерзне, потім розповім чому. Далі у нас тут є дуже важлива частина – це стерилізаційна. Тут у нас готуються всі інструменти. У нас тут стерилізатори, сухожари, автоклави. Тобто запаковка інструментів, все там розписано, розкладено. Тобто тут медсестри творять саме стерильність, от, зберігають всі інструменти. Над цим ми прям дуже уважно працюємо, не може бути нестерильного якогось інструменту. І можете побачити, що на кожну операційну окремий шкафчик тут. Все для миття, генеральних прибирань і так далі. Тобто на кожну ділянку приміщення окремі інвентарі. Також, от бачите, у мене ноги липнуть. Завжди у нас на вхід в стерилізаційну, в операційні. У нас такі коврики, вони декілька разів на добу замінюються. Бачите, там 20, вони нумеруються і декілька разів на добу вони знімаються. І таким чином все, що у вас є пильне на ножках, все одно, якби ми не вичищали наше взуття, якийсь пил збирається. І таким чином він прилипає до цих ковриків. Далі в операційну ми ще частіше заходимо. Далі у нас йдуть операційні. От. Заходимо. Вони у нас такі просторі, комфортні. Персоналу тут достатньо поміщається. У нас зазвичай на операції працює, давайте порахуємо, хірург, помічник хірурга, анестезіолог, помічник анестезіолога, анестезист, операційна медсестра і санітарка оперблоку. Тобто 6 людей працюють над вами під час операції. Плюс ще можуть додати ще асистенти, ще хірурги, ще оперсестри, якщо там великий об'єм операції. І ще й буває, навіть приходять хірурги подивитись операцію. У нас все обладнання, я купував таке найсучасніше, воно все дорого коштує. Наприклад, мийки для рук, які я вам показував, вони коштують там 150 тисяч гривень. Операційний стол стоїть приблизно 10-15 тисяч євро. Тобто операційні лампи, світло також коштують 10 тисяч євро. Тобто все це такі доволі великі суми. І кожен елемент, оце, тому і дорогі ваші операції, тому що все це коштує дуже великих грошей.
І ще є таке, що все це обладнання, воно псується, ламається, його треба міняти. Тому пластична хірургія дорога. І ми вибираємо найкраще. От у нас є тут телевізор. Це не для того, щоб YouTube дивитись під час операції. Ні. Ми виводимо фото пацієнтів. І мені так більш зрозуміло, як працювати з ісходником, з пацієнтом, тому що під час операції бувають якісь спорні моменти, ти візуально не пам'ятаєш людину, а так у мене в різних ракурсах. Мені помічники формують фотографії, виводять на екран, і я, дивлячись на пацієнта, роблю операції. Мені це прям дуже допомагає, і це у нас прям must have. Ендоскопічна стойка. Оце стойка з монітором, вона створена для ендоскопічних операцій. Ендоскопічні операції ще й тому дорожче, тому що ця стойка також коштує приблизно 15-17 тисяч євро, тобто не дешеві гроші. І, наприклад, от ми використовуємо під час операції такі банально фонарики. Можете подивитись. Цей фонарик коштує приблизно десь 120 тисяч гривень. Звичайний налобний фонарик. Можна було в епіцентрі купити, але ми все ж таки хірурги купуємо найкраще. І він дає дуже правильний поток світла, при якому дуже зручно працювати. І плюс він дуже довго тримає. Там у нас знаходяться обладнання, компресори, насоси, все для невкозних операцій, кисневі концентратори такі великі. Я думаю, воно не актуально вам показувати. І ось наша інша операційна. Також можете побачити сучасні коагулятори, такі ж наркозні апарати, тобто все у нас дуже якісно. Я думаю, хірурги зацінять, які будуть це бачити. Також у нас є такі підігрівачі пацієнтів, бачите, оцим товстим шлангом він йде до ковдри, яка окутує пацієнта, і через цю штуку циркулює тепле повітря. Це також тромбопрофілактика пацієнта. Також у нас є протипроложневі матраси, наші пресотерапії для тромбопрофілактики використовуються, підігрівачі капельниць, тобто дуже багато чого ми забезпечили операційну максимально всім, щоб у вас були безпечні, комфортні операції, легкий вихід з наркозу. І також з операційних у нас є виходи в палати інтенсивної терапії, тобто саме реанімаційні палати, за які часто питають пацієнти. Ось вони у нас і є. Заходимо. Так, от наша реанімаційна палата. Можете подивити, тут є все необхідне просто, щоб забезпечити людину безпекою. Якісні круті інфузомати. Ліжко, яке приймає любе положення пацієнта від наших потреб по стану здоров'я. Також найсучасніше просто монітори пацієнта, які дуже точно вимірюють і кардіограму, і температуру, і тиск, і пульс, тобто і сигналізують медсестрам на часи. Апарати штучного дихання. Ці штуки коштують 1,5 мільйона гривень. Дефібрилятори на всякий випадок. Кисневі концентратори, тобто все необхідне для того, щоб була ваша безпека. Тому реанімація у нас є. І найголовніше є навіть не реанімація, а співробітники, саме анестезіологи кваліфіковані, які дадуть вам допомогу в будь-якому випадку вашого здоров'я. Так що на рахунок цього можете не хвилюватись.